Доброго дня, шановні телеглядачі. Як завжди, у цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії Валентина Гурова. По 100 тисяч гривень виділив уряд полоненим українським морякам. Про це сказав міністр з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб Вадим Черниш. 25 листопада російські прикордонники в Керченській протоці затопили українські військові катери «Нікополь» та «Бердянськ» і буксир «Яни Капу», котрі йшли з Одеси в Маріуполь. На них було 24 моряки. Російські силовики обстріляли судна з артилерії, 6 українських поранено. Усіх полонених підконтрольний Росії київський райсуд Сімферополя арештував до 25 січня. Їм закидають незаконний перетин держкордону Федерації. У військово-морських силах України повідомили, діяли моряки закону в межах міжнародного морського права і чинних договорів. Полонені нині в двох московських СІЗО – 21 моряк Хулефортово, троє поранених у лазареті Матроської тишини. У родин мають бути кошти для того, щоб оплачувати послуги, в тому числі і правову допомогу, яка так необхідна нашим військовослужбовцям, які перебувають в полоні. Як тільки родичі звертаються, ідентифікація відбувається, і в цей же день там або там наступного дня засідає відповідна комісія, яка приймає рішення, передаються документи, механізм такий в казначейство, вони отримують їх на рахунки. Миколаївські лікарні отримали гуманітарну допомогу з нідерландської клініки – 156 медичних багатофункціональних ліжок. Сталося це завдяки ініціативі фонду «З добром до людей». Лікарня швидкої медичної допомоги – одна з них. Сюди доставили 48 ліжок, планують ще 23. У фонді лікарні 300 ліжок. Більшість з них не замінювалися з 70-х років. 48 нових ліжок розмістили в реанімаційному, хірургічному та гінекологічному відділеннях. Кроваті в дуже доброму стані, вони мають всі функціональні можливості, які передбачаються медичними ліжками. Це зміна положення пацієнта в ліжку, це комфортні, зберігання комфортних умов для хворих, які знаходяться в тривалому коматозному стані. Ці ліжка не тільки додають комфорту хворому, але вони допомагають персоналу виконувати свої прямі функціональні обов'язки, процедури, які мають виконуватись безпосередньо у ліжку з хворим. Чоловік, який, ну скажімо, ослаблений в связи з патологією, або перенесеною операцією, значит, он может сам себе выбирать положение, которое, согласовав с врачом, если нет никаких противопоказаний для изменения положения, он может сам себе регулировать. Чем были плохие кровати, которые не являются функциональными? Человек, который лежит в постели, здоровый, без патологии, через неделю он превращается в больного человека. Потому что само нахождение в постели длительное уже приводит организм к тому, что он начинает истощаться. Первое, да, что есть, это подъем головного конца. Человек, не вставая с постели, может принять положение сидя для того, чтобы почитать, для того, чтобы принять пищу. Ну и элементарно даже для обеспечения средств гигиены своей, побриться, умыться и так далее. Усі ліжка вже використовуються. 45-річний Анатолій Куза знаходиться в лікарні другий день. Вперше на стаціонарному лікуванні і на новому ліжку. Ну, здесь я совсем недавно оказался по причине. Тут я нещодавно опинився через захворювання шлунка. Якраз коли я потрапив до лікарні, надійшли ці ліжка. Я дуже радий, тому що ліжко дійсно дуже функціональне, дуже хороше, в порівнянні з тими, які тут були раніше. Ліжка дуже гідні своєї уваги. Ліжка з Нідерландів надійшли без матраців. Їхнє законодавство передбачає утилізацію матраців, які не використовуються. Одне з миколаївських підприємств пошило їх на благодійних засадах. Примірно, да, хочу показати матрас, який зараз нам буде в гуманітарній допомозі, оказала компанія «Вілам». Вона дала нам ті матраці, які зараз можна швидко зробити, для того, щоб обезпечити хоча б мінімальний комфорт больних на этой кровати, потому что, опять-таки, те матрасы, которые использовались на старых кроватях, вы видите их толщину, и говорит, что на жестких кроватях с такими матрасами было бы, наверное, невозможно находиться. Ініціював отримання гуманітарної допомоги миколаївськими лікарнями за підтримки благодійного фонду «З добром до людей» Михайло Трафанюк. Шукав спонсорів, літав до Нідерландів для оформлення необхідної документації. Це кровати із
клініки в голландському місті Вейерт. Це ліжка з клініки в нідерландському місті Вейерт, які були в ході ротації техніки в Нідерландах віддані Україні. Це не списані ліжка, як деякі мережеві дотепники давали їм статус. Ці ліжка були у вжитку з відсотком зносу, але вони повністю робочі. В чому, в принципі, зараз переконалися лікарні, куди вони поїхали. Припідняти, погодувати, поставити – все це на кнопках. Це полегшує працю персоналу та робить її більш осмисленою. Це не унікальність, це маленький крок до рівня мінімального, яким повинен користуватися як пацієнт, так і медперсонал. Взимку 2019 року планується чергова гуманітарна допомога з Нідерландів у вигляді 150 медичних ліжок. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, притулок «Місто собак» та видавництво «Іліон» об'єднались для реалізації проєкту «Подаруй надію пухнастику». Як це відбувалось, показали у короткому відеоролику. Спільний проєкт стартував 5 грудня. Співробітниці Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Миколаївській області сфотографувались з кішками та собаками, запропонувавши містянам взяти їх собі. Щотижня світлини із тваринами будуть з'являтись на сторінці Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Фейсбуці. Крім того, видавництвом «Іліон» надруковано іміджовий календар служби на 2019 рік. У Кареницькому будинку культури відбувся концерт. Відзначили 20 років з дня, як заклад став закладом культури міста Миколаєва. На глядачів очікував парад творчих планет. Як це відбувалось, бачив Олександр Гордієнко. В цьому будинку культури різними галузями творчості займаються понад 200 вихованців. Сьогодні демонструють творчі здобутки. Сьогодні в нас парад творчих планет, адже будинок культури, він повний планетами творчості. У нас зараз працює 16 клубних формувань та гуртків, всі різного напрямку для наших дітей, для нашої молоді. Всі наші гуртки, вони є безкоштовними для наших жителів і наших дітей. На концерті по черзі виступили всі вихованці. Я займаюся 6 років. Наш колектив називається «Максимум». Наш колектив невеликий, але ми танцюємо гарно. Мені дуже добре. Я живу в Варварівці, але я сюди їжджу, тому що мені тут подобається. І я тут добиваюся своїх можливостей. В концертній програмі виступили ансамблі народного танцю, сучасного, були колективні та сольні виступи вокалістів. На одній сцені виступали і діти, і дорослі. Сьогодні ми підготували дуже цікаву сучасну пісню в сучасній обробці «Неси Галя воду». До речі, мене звати Галя, тому пісня буде про мене. Концерт тривав 1,5 години. В перервах між піснями та танцями учасники робили подарунки глядачам, глядачі – учасникам. Я рада і вдячна, що у нас у Керениці є стільки зірочок, вже які подорослішали, які подростаючі покоління, що вони прославлять Корениху не тільки на цьому концерті, але й в майбутньому в Україні, нашу велику Україну. Статус та назву «Міський заклад культури Великокереницький будинок культури» надали в другій половині 1998 року внаслідок ліквідації селищної ради Великої Керенихи. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація випуску. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.